я дуже з дитинства любив спорт, футбол. Поступив в 5-те училище Івано-Франківську і почав тренуватись, став воротарем. Я ж пам'ятаю, що приходжу до себе, лежу десь, я руками потрогав ноги, ноги є, але я їх не чую. Думаю, що таке сталося? Така страшна біль вже в спині, що неможливо було рушитись. Ну і я тут починаю кричати. Люди, спасайте, люди, рятуйте, я помираю. 7 років ми писали в Європейський суд, це добивались від нашої прокуратури цих паперів, що вони не надавали. Вона мені сказала, що слухай, ти мені вже надоїв, забирайся до своїх батьків, хай твої батьки тебе годують. Ну, я не знаю, який я такий характером твердий. Я тебе вітаю. Кажу, з чим ти мене вітаєш?